Гуцульська овеча бринця стане першим харчовим продуктом, який отримає географічне зазначення. Розсипчастий, сухий та жирний сир виготовляють із овечого молока з можливістю додавання коров'ячого або козячого. Але тут важливе співвідношення. 80% продукту складає саме молоко української гірсько-карпатської вівці. Заявку на географічне зазначення подали наприкінці минулого року. Вже у жовтні продукт може отримати офіційну реєстрацію, але географічне зазначення не варто плутати із торговою маркою. Принципово важливим є, що географічне зазначення вказує на те, що репутація, певні унікальні властивості, характеристики продукту пов'язані і залежать від даної території. Вони можуть залежати через особливі кліматичні чинники, через ґрунт, через традиції і ноу-хау, які розвинулися і зберігаються на цій території. Для споживача географічне зазначення гарантує якісний, автентичний та традиційний продукт. Для виробника – можливість колективного брендингу, преміум-клас товару. Позначка підвищує туристичну привабливість регіону, зберігає його традиції та збільшує прибутки. Як і торгова марка, цей вид ідентифікації є об'єктом права інтелектуальної власності. Далеко не всі виробники зможуть використовувати цю назву, а ті, що мають право, зобов'язані дотримуватися усіх умов. Виробляють продукт на визначеній території для даного географічного зазначення, які дотримуються неухильно технології виготовлення, і які сертифіковані, і які проходять контроль якості. Причому контроль якості як з боку самого виробника, так з боку асоціації виробників, так з боку органу, який здійснює зовнішній контроль. Окрім овечої бринці, географічне зазначення може отримати ще й закарпатський мед та закарпатське вино. Свідченням такої ідентифікації є спеціальна марка на упаковці продукту. Її отримати може будь-який товар, не тільки харчовий. Але сама процедура доволі складна, адже документ дійсний, поки не втрачається зв'язок продукту і території.